Отже, ми повертаємося і розглянемо варіанти гри, який відбувся минулого разу. Encounter. Так, Остап. Аж тоді були ці хом'яки, це називається каркас Ітер. Пожирач плоті. А що ж ти там не викинув? Скільки? Critical miss. Так, Обстап стояв у нас в Total Defense. Ну, давай, хай стоїть. Так, Андрій включає Barbarian Rage. І валить. Вдарив на 11 демеджа. Добре. Тепер Леся. Включаємо Fireball. Того 0. Тобто він ще може насправді рухатись, але потім мусить впасти. Fireball дав досить непогану демеджа. Давай подивимося. Наприклад, один із зомбі спробував викинути рефлекс. Викинув 5 плюс 2 рефлекс сейв. В нього вийшло 7 проти 16 Lessin DC. І він не викинув. То в результаті він отримав 5d6, 26 ушкоджень від вогню. Власне, зомбі. Невдаха. Окей. Тепер клірік. Клірік має цікаві речі. Наприклад, має Summon Monster. І давайте ми спробуємо викликати Вовчика. В цій грі він викликається за один раунд, це неправильно, але маємо те, що маємо. І Вовчик вкусив зомбіка. Так, та собачка мала впасти, але заглючило. Всього що заглючити, невідомо чому. Окей. Так. Це є Женя. Женя може підійти сюди. Right. Так. Підходить сюди і б'є зомбіки, вбиває клів. Кліває досить гарно. Так, я думаю, що Остап може вдарити собі спокійно. Вдарив аж на 4 хітпоінта, чи так мало? Ми ще викинув з 1d8 одиничку, плюс 2 strength, плюс 1 enhancement на 4, ну таке. Так, варвар, добивай цього пацана. На 19 хітпоінтів, прекрасно. Так, Леся, що би ти могла зробити? Ти могла б зробити enlarge персона, або що краще, давайте покажемо, як працює haste. Значить, haste ми робимо на Лесю, на Варвара, на Женю, на Кліріка і на Остапа. Всі вони хейстенуті. Що дає haste? Так, про Клірік ходить. Клірік може зробити Magic Circle Against Evil. І він її зробив. Але зробив чомусь на Остапові. Я навіть не знав, що таке можна робити на іншому. Окей. Добре. Спачка косила. Так. Женя б'є. Один удар. Другий удар. Прекрасно. Ну що ж, давайте подивимося. Женя вдарив. Два рази. Так, перший раз. Дивимося. Хейс дає плюс один до атаки і ще один додатковий удар. До демеджа хейсту нічого не додає.
Окей, б'є тепер Остап і маже перший раз, а другий раз на 10 ударів. Ну, прекрасно. Так, Андрій б'є перший удар на одного. Ого, сильно вдарив. Леся підходить тут через задній хід. І Lightning Bolt спробуємо. Пробуємо Lightning Bolt. Це така лінія, по якій буде близько кобити з її руки. Упс. І атака в opportunity зомбі забувалася, вона впала. Ну що ж, клірик, біжи. Клірик біжить спасати. Добре. Джавін перший раз, другий раз добиває клів. Прекрасно. Так, Остап. Вбив. Другий удар. Упс. Так. Лікуємо Вандою. Cure Moderate Wounds на Лесю. Так, добиваємо того зомбі. Перший удар від Дженні, другий удар від Дженні, 17-11. Дуже сильні удари, так. Та давай, Остап, два рази промазав. Я маю. Окей. Упс, Леся не могла встати, як його її зомбі вальнув дуже сильно. Чуть не забив. Окей, добиваємо. Все, закляття хейста прийшло. Ось лежить. Ну таке. Дякую.